На продовження інформаційного випуску в ефірі актуальне інтерв'ю. І сьогодні у мене в студії дуже цікавий гість, письменник, автор книги «Казки баби Гавришихи» Олег Гавріш, він же Олег Равлик. В основі казок – народний український фольклор, історії про відьом, чаклунів та інші потойбічні сили. А сама баба Гавришиха – це реальний персонаж. Нещодавно книжка перемогла в номінації «Література для дітей від 9 до 12 років» на форумі видавців. Тож, пане Олеже, я вас вітаю. Вітання. Дивіться, приблизно 4 роки тому, саме в цій студії, з моєю колегою Оленою Кальяновою, ви вже спілкувалися. І так. Тоді книга була лише в електронному вигляді, і, наскільки я знаю, навіть не зовсім дописана, так? Ми шукали видавця. Отже, давайте згадаємо, як все було. Із задоволенням згадаю. Для мене «Дев'яточка» – це особливий канал, який вперше про книжку завдяки «Дев'яточці» вперше про книжку дізналися на публічному просторі. Тому це він такий рідний. Дійсно, коли 4 роки тому ще не було друкованої книжки, був тільки електронний варіант, і у книжці на сьогодні 8 казок, але тоді їх було десь 4 чи 5. І дійсно, я був в пошуках видавництва, яке взялося б надрукувати цю книжку, бо з самого початку в мене було принципове питання не за власний кошт друкувати книжку, а щоб якесь з видавництв вони зацікавились. І зголосились надрукувати її. Я десь біля року, я відкривав на комп'ютері Google, і набирав українське видавництво, і розсилав пропозиції. Взагалі біля 46 видавництв я надсилав пропозиції, 2 з них відгукнулися. І ось завдяки видавництву «Час майстрів», це київське видавництво, з'явилась ось ця от книжечка «Казки баби Гавришихи». Книжечка дуже така гарненька вийшла, вона приємна. Гарна книжка. Який наклад цієї книги? Перший наклад 2000 екземплярів, але на сьогодні він вже майже розпроданий. Тому видавництво зараз запускає у друк вже другий наклад. Він, скоріш за все, буде теж 2000, бо книжка ще, ну, вона ще не остаточна крапка не поставлена, але 98%, що вона переможе у тендері на закупівлі для бібліотек по всій Україні, тому наклад запускається. Ну і крім того, найвищу оцінку книжки дали читачі. За рік, як вона існує у друкованому вигляді, і якщо відкинути майже півроку карантину, то наклад у 2000 екземплярів – це для, на жаль, скажімо так, для України це на сьогодні досягнення. На жаль, чому? Ну, ринок української книжки, він тільки стає на ноги потроху. Скажіть, будь ласка, ви кажете 8 казок. Давайте, так. Що за персонажі? Про що мова? Про що мова, ну, як ви вже сказали спочатку, це український фольклор. Ну, головне тут, головну роль у кожній казці грає баба Гавришиха. Хто вона така? Це моя бабушка, вона дійсно колись жила, і село Некремінне, яке описано в цій книжці, воно і на сьогодні існує. Взимку цього року зі студією «Контрабас Продакшн» ми були в експедиції в усьому селі. Я трохи пізніше скажу, чому саме відбувалася експедиція. Там ще пам'ятають Гаврищів. І мене якось, я пішов вже від питання. Ну, це ви ж творча людина, це. І ось у кожній казці присутня баба Гавришиха, до неї приїздять онуки, так як колись ми 8 онуків дійсно до неї приїжджали. І вона їм розповідає казки. Кожна казка починається з розповіді баби Гавришихи, і кожна казка закінчується.
коротеньким обговоренням цієї казки з онуками. У кожній казці баба Гавришиха, вона як берегиня. Берегиня родини, берегиня подвір'я. І ось така цікава річ сталася, якщо спочатку я позиціонував її як свою бабусю, як головного героя книжки, то на сьогодні можу з певненістю сказати, що баба Гавришиха вже мені не належить. Тобто вона стала прообразом таким бабусь усієї України. Бо я не переймався, але мені було цікаво, як книжка буде сприйнята у різних регіонах України. Схід, захід, північ, південь. Однаково гарно, бо коли я спілкувався з читачами в інтернеті, на презентаціях ми третину України вже об'їздили з презентаціями, то усі розповідають, що коли читають книжку, вони уявляють саме свою бабусю, яка також їм розповідала казки, згадують ту рідну хату у селі, де пройшло дитинство. І ось баба Гришиха вже перетворилась на такий, може це я трохи випереджаю час, але я б сказав, що символ України. І це добре. Наскільки ви вже трохи сказали про це, але не повністю. Я знаю, що по цій книжці почали знімати кіно. Так. Так? Так, почали знімати кіно. Ця книжка, як нещодавно написала мені одна з, мабуть, з перших і найулюбленіших читачок, Катерина, що це не книжка, це вже на сьогодні жива містична істота, яка вдало маскується під звичайну книжку. І в мене таке враження, що на сьогодні вже книжка нас веде, не ми, ми йдемо за нею. Сьогодні вже півроку, як підписано договір з кіностудією «Контрабас», це кіностудія із Дніпра. Вона найкрупніша в центральній і східній Україні. Там рівень дуже високий. І підписано угоду щодо зйомок фільму по книзі. Це не буде точне копіювання книги, це буде по книзі. Ну, мабуть, так і треба, так краще. Вони будуть доповнювати один одного. Чи вдалося вам вже потрапити на знімальний майданчик? Чи ще не запрошували? На знімальний майданчик саме по книзі я не потрапляв, бо зараз йде предпродакшн. Ну, я, можливо, багато не буду казати, щоб це... Щоб якісь таємниці зайві не відкрити. Зараз триває робота над сценарієм. Тобто творчий процес відбувається. Творчий процес передпродакшена відбувається. Так, але самі зйомки ще не починались. Як потрапити в якості акторів туди? Пропонували вам якусь роль зіграти? Я відразу. Хоча Олександра Тесленко, це головний режисер «Контрабасу», вона сказала, що обов'язково долучить мене до зйомок, але не по книзі. В них багато роботи є іншої. Вона сказала, що в мене досить така цікава зовнішність, тому вона обов'язково мене десь використає. Якщо говорити про хто пише сценарій, ви кажете, що за книгою, але не цілком. Є автор сценарію? Ви вже з ним познайомилися? Наскільки я розумію, зараз кілька варіантів, і вони перерабатуються, який саме буде. Хто саме буде автором і який буде сценарій. Добре, давайте повертатися знову до казок. Із задоволенням, так. Чи плануєте наступну книгу саме з казками? Так, я зараз працюю над другою збіркою цих казок. Це теж баба Гавришиха? Теж баба Гавришиха, теж буде 8 казок і буде друга збірка, бо і читачі просять вже продовження. Бо кажуть, вже по кілька разів перечитували. І казки просять це назовні. Чи є у вас інформація, що не лише в Україні прочитали
казки про бабу говориш. У мене не тільки інформація, я особисто відправляю книжку по всьому світу. Уже вона, кілька примірників приїхали в Сполучені Штати Америки. Перша книжечка, я відстежую на сайті Укрпошти її просування, вона вже знаходиться в Канаді, тобто перетнула кордони. Ну і Європа. Нещодавно одна книжечка поїхала в Непал. То географія широка. Ну, увесь світ. І крім того, що їде книжка, до карантину у нас ми встигли відвідати Рим з книжки, з презентацією книжки. І це була ініціатива саме української діаспори, яка знаходиться в Римі. Презентація зустріла нас дуже добре, презентація пройшла чудово. Тобто ми назад не привезли жодного примірника з Риму. Так. І вже було домовлено про презентації Туреччина, Португалія, Чехія, Польща, Швейцарія. Ну, ще були з країни. Ну, на жаль, карантин змінив плани. Ну, можливо, це і на краще, бо робота з книжкою, робота з її розповсюдженням, донесенням до читача, вона на сьогодні вже... Це не тільки в мене і по моїй книжці. Звісно, що я відстежую, як... Взагалі книговидання в Україні. І цей процес потребує на сьогодні переосмислення якихось нових напрямків, нових засобів спілкування з читачем, донесення до читача. І, можливо, карантин дав такий поштовх до цього. І нові знання, і новий досвід. Новий досвід, нові знання, саме так. Що для вас перемога на форумі видавців? Як ви сприйняли цю перемогу? Ну, чесно кажучи, це вже не перша перемога. Перша перемога була, ну, мабуть, на Львівському форумі 19-го року, на торічному форумі. Саме на ньому книжка вперше побачила світ у друкованому вигляді, і за три дні форума по видавництву вона відразу стала бестселером. Тобто для мене, як для невідомого автора, для першої книжки взагалі в житті, це була перемога. І друга перемога – це конкурс «Книжка року 2019». «Казки баби Гавришихи» вийшли в фінал конкурсу. Вони не перемогли, але у фіналі було три книжки: «Казки баби Гавришихи», «Гаррі Поттер» Роулінг і «Вечора на хуторі» Гоголя. Тобто вийти в фінал з такими монстрами, скажімо так, книжковими, це вже є визнання. І цього року на Львівський книжковий форум був онлайн. І я не очікував. Мені за день до оприлюднення результатів зателефонував видавець, каже: я тебе вітаю, книжка перемогла у номінації для дітей від 9 до 12 років. Я тут же зв'язався з журі. Ще така цікава річ, те, що я зрозумів завдяки перемозі на цьому львівському форумі. Ця книжка, вона... Перш за все, спочатку писалася саме для дорослих. Але як потім з'ясувалося ще на етапі її видання, що вона дуже подобається дітям десь років шести. По відгукам читачів я вже знаю, що вона дуже заходить, подобається підліткам. І багато відгуків, коли читачі кажуть, що саме з цієї книжки підлітки починають не тільки читати, і починають писати свої твори. Тобто вона, як на сьогодні кажуть, що ця книжка від 6 років до 100 з плюсом. І ось на Львівському форумі в процесі цього конкурсу зіткнулися з тим, що книжка, вона поза віком. І до якої самої категорії її віднести,
Тобто, можливо, це вперше, коли книжка от малечі і до... До малечі, тільки іншої. До малечі з іншого боку. Саме так. Вона в невіку. Ну, те, що дітям дуже часто питають мене, чи можна і дітям. З книжки працював перед виданням дитячий психолог, яка дала свій висновок, рекомендацію, що дітям можна, навіть корисна така книжка. Тобто, ну, це, звісно, що це все індивідуально, більше залежить від батьків, але дітям нормально, воно сприймається. Одне з головних питань, чому, на вашу думку, ну, якщо ви так вже описали, основна причина успіху? Не лише ж баба Гавришиха, яка, скажімо так, для кожного стала своєю. Своя, що ще? Дуже подобається читачам опис українського села. Ну, це, у цій книжці це наше коріння, наші істоки. То це те українське, що, на жаль, в нас почало, воно спало і почало, ну, можна так сказати, і вмирати. Але воно на сьогодні вже оживає, ну, воно... Друге життя відкривається, можливо, і так сказати. І ця книжка саме про Україну, про те, що в нас, в кожного воно є в крові, в корінні в нашому. Вона близька кожному. Ну і крім того, ну, ви вже казали, і я, може, я казав, що це книжка містична, вона про містичних істот українського фольклору, і не тільки, відомих і невідомих до сьогодні. І вона дійсно має таку якусь надзвичайну силу. Ну, якщо говорити про потайбічні сили, вони вам допомагають? Допомагають. Допомагають. Так. У скрутних становищах. Ну, як би... Я не скажу, що прям відбувається щось таке, там чаклуни приходять і феї прилітають з чарівними паличками. Ні. Але книжка, вона живе дійсно живе своїм життям. І інколи обставини, які навкруги неї складаються, нам залишається лише помітити їх і піти за книжкою. Тобто за... Досить часто книжка нас веде, не ми її. Не ми її. Не можу не спитати, одне з останніх запитань. Зараз, кілька раз перечитуючи свій твір, ну, ви ловите себе на думці, що ось тут би я щось виправив би, або закінчив би по-іншому. Чи все вас влаштовує як автора? Ні. Ні? Все влаштовую і кожен раз... Перечитуючи, ну, чесно кажучи, не дуже часто перечитую, але буває так. От цікаво, що кожного разу, як вперше читаю. Щось нове відкриваєте знову. Щось нове, інколи навіть таке питання, боже, як можна було таке написати. І ще, якщо ви не заперечуєте, я б хотів би сказати за ілюстрації до будь книжки. Ласка, у нас така цікава ситуація, автор з Дніпра, ілюстратор з Дніпра. Хоча по ілюстраціям було об'явлено конкурс по всій Україні, але перемогла саме ілюстратор з Дніпра Валентина Реп'єва. Ну і ілюстрації вийшли дійсно неймовірні. Причому вони, їх можна розглядати і кожного разу бачити щось нове. Так. І кіностудія, яка знімає фільм, теж з Дніпра. От, ну, хіба це не містика? То, про що ми казали. І, ну, не знаю, якщо буде це реклама, але ні. Де шукати? А я хочу, якщо? Зараз по книжці, я хочу ілюстратора, бо вона така чудова і наша рідна. 8 жовтня буде у проспект Яворницького. Це Гірнича академія в першому корпусі, 119 аудиторія. Ну, якщо що, це можна буде вирізати. Ні. Так. І там буде виставка робот саме Валентини Арєп'євої разом з ілюстраціями з цієї книжечки.
Так, ну і в той же день буде невеличка презентація. Це можна в інтернеті знайти інформацію. Бо це наша рідна з Дніпра, ну, звісно, його треба просувати. Треба і підтримувати. Так, так. Де шукати книжку? Де її можна придбати? Книжку можна безпосередньо звертатись до мене, якщо є бажання, з автографом. Краще це робити, мабуть, через Фейсбук. Як ви казали, там я Олег Гравлик, це псевдонім. І книжка є на сайті видавництва «Час майстрів», і вона є у всіх інтернет-книгарнях. Книгарня є у Дніпрі, якщо… Ну, тобто знайти можна. Можна. Вона можна. Присутня майже всюди. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Бажаю вам успіху у написанні продовження казок. Дякую. І до нових зустрічей. Ну, я хочу подарувати книжечку. Так як дякуємо, історія її почалась з 9 каналу, то обов'язково. Дякую. Сподіваюсь, що усі діти 9 каналу разом з батьками прочитають цю книгу. Обов'язково з батьками. Дякую. Ще раз за спілкування нашому гостю. У нас у студії був письменник, автор книги «Казки баби Гавришихи» Олег Гавриш. Дякую, що були з нами. Пильнуйте себе і побачимось у п'ятницю ввечері.